Маємо трагічні звістки з фронту. На війні з Росією загинув воїн із села Озеряни, що на Туреччині, Олександр Бондарук. Йому було 34. Волинянин загинув 6 жовтня внаслідок підриву під час виконання бойового завдання на Харківщині. Без тата залишилась 10-річна донечка. І це не єдина втрата. На війні з росіянами загинув також Андрій Зубець із села Любутів Колодяжненської громади. Серце військового перестало битися 7 жовтня на Харківщині. На війні поліг також Олександр Нестерчук, уродженець Камені-Каширського. Останнім часом чоловік мешкав у Червонограді на Львівщині. Йому було всього 25 років. У військового залишилися дружина і 5-річний син. Ми висловлюємо щирість співчуття рідним загиблих, вічна пам'ять нашим героям.